Золота медаль на п'єдесталі пошани. Ця урочиста мить залишається в пам'яті спортсмена на все життя. Марія Леонова! 12-річна Марія Леонова перемогу на клубному чемпіонаті Європи з тхеквондо ВТФ здобула в важкій боротьбі. На шляху до фіналу у ваговій категорії до 44 кілограмів дніпровська спортсменка не зустріла сильного опору з боку суперниць. А ось у вирішальному поєдинку вона випередила хорватку усього на 3 бали. Там був небольшой розрив, ми йшли бал в бал приблизно. І там був счет 7-13 в мою пользу, і дівчинка на останній секунді вибиває ще в голову 3 бали, і виходить 10-13. І як-то, якщо б вона попала ще раз в голову, то мог би бути золотий бал, і могло б закінчитися все не так добре для мене. Попри юний вік, Марія вже досвідчений боєць, вона чемпіонка України та Європи серед дітей. Таких успіхів досягла, бо дуже любить тхеквондо, розповідає спортсменка. А ось у її подруги по команді Марії Дубіної в фіналі все вийшло легко і просто. У ваговій категорії до 68 кілограмів вона просто розгромила спортсменку з Іспанії. Рахунок бою 14-0. У мене був одразу фінал з іспанкою, і я її так легко розібрала. І, ну, було, звісно, так волнительно, тому що одразу бой не пішов, але потім мені стало легше, я прислушалась к тренеру і все. Бронзову нагороду чемпіонату Європи серед юніорів у вазі до 68 кілограмів завоював також 15-річний Микита Безп'ятих. На більше не вистачило сил, зізнається спортсмен. У мене було 2 бої. Перший бой з хорватом і другий з болгарами. З хорватом перший бой я виграв і в полуфіналі програв. Буду стремитися розвиватися в тхеквондо, становитися краще, сильніше. І, думаю, буду виграти більше соревновань. Загалом клубний чемпіонат Європи з тхеквондо ВТФ зібрав у Хорватії понад 70 спортивних клубів з 29 країн Старого світу. Здобути перемогу в умовах такої сильної конкуренції дорого коштує, кажуть тренери. Слава Богу, що в цьому році ми змогли прийняти участь в соревнованнях, тому що вже було таке, що, може бути, не вийде. А виїхали в Хорватію, прийняли участь в клубному чемпіонаті Європи. Выехало 4 спортсмена, 2 спортсмена заработали золотые медали, 1 бронзовая медаль. Конечно, таким результатом я как тренер доволен. Однак тільки повернувшись додому, спортсмени знов поринули у тренування. Біг, розминка, спеціальні вправи і спаринги. І так щодня, бо в кожному успіху 1% таланту та 99% виснажливої праці, відзначають фахівці. Любой талант требує огранки. А огранка – это только годы, проведенные в тренировках. И причем это не просто слова, это действительно годы. Потому что даже несмотря на то, что, к примеру, самый младший из наших спортсменов, которые сейчас уступали, ей 12 лет, но она пришла в 5. То есть 7 лет прошло. Уже яка не займається у нас. Для одних спортсменів сезон змагань вже фінішував, а ось Марія Леонова вже за 3 дні поїде на чемпіонат Європи серед кадетів. Він стартує 13 грудня у Боснії та Герцеговині. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».